змушує нас зібратися силами, з новими ідеями і розпочинати нові проекти, розпочинати навчання. А хтось, можливо, щось розпочинає своє, так? Але це ж вересень, і тому сьогодні ми запросили до нашої студії директора гумористичного шоу «Кавун». Це Євген Поляруш. Я дуже рада бачити доброго вас дня, сьогодні. Пані. Я так сподіваюся, що ви розкажете про нові проекти, з якими вам доводилось працювати, і, можливо, якісь є в планах. Що на сьогодні? Ну, по-перше, доброго дня, шановні глядачі. По-перше, хочеться запросити всіх на наше головне свято міста, це День міста, яке відбудеться 14 вересня. І однією з родзинкою буде карнавальна хода, яка буде налічувати майже більш ніж 10 тисяч учасників. Фактично всі верстви там будуть представлені, всі, у нас є спеціальний сайт, на якому можна зареєструватися. Ну і, звичайно, прийняти участь в цьому грандіозному шоу, ще й встановити ще рекорд України. Це от найголовніша подія, яка у нас буде вже за 2 тижні. Я всіх запрошую. Це супер. Взагалі, знаєте, любити своє місто і гордитися тим, пишатися, що ми живемо в такому чудовому місті. Взагалі, дуже хочеться зробити і шоу таке ж. Так, ну, можливо, вже там за декілька років ми зробимо таке шоу, як там в Ріо-де-Жанейро, такий карнавал, розумієте? Тому так. У нас все тільки починається. В тому році ми стартували першим карнавалом, вже другий. І там деякими кроками ми плануємо до більш таких масштабів. Грандіозні, щоб це були події, так? А що не вистачає, як ви думаєте, для того, щоб зробити справді грандіозну подію? Так, що не вистачає? Та фактично все вистачає. У нас дуже класне місто, у нас дуже круті мешканці, вони патріоти свого міста. І я вважаю, що потрібно лише людям максимально дати інформацію про те, що відбувається, максимально інформувати про те, як для чого це потрібно, для чого ми це робимо. І я думаю, що все буде добре. Мета основна – це показати кращі здобутки нашого міста, так, щоб люди бачили, що у нас є, чим ми можемо пишатися, на кого ми можемо звернути увагу ще раз, так, подивитися на усе це дійство і знати, що так, це Дніпро, його особливість. Так, там будуть приймати участь і осередки, там, наприклад, етнічні якісь діячі, будуть приймати там і байкери, і ретроавтомобілі, фактично всі верстви нашого міста, тому ми досі запрошуємо, будь ласка, реєструйтесь і приймати участь. Активно реєструються, так? Активно реєструються. Ну, ви казали, що це вже 10 тисяч, це вже зібрали ви так, на сьогодні? Так, вже зібрали, так. Ми плануємо більше 10, бо плануємо встановити рекорд, тому... Треба, щоб приєднувалось обов'язково усі. Так. З приводу гумористичного шоу, от яке ви започаткували, так, започаткували декілька років тому, і сьогодні, от вже це вже скільки? Це вже третій рік поспіль це шоу тривало. Це так складно сказати, що це третій рік, але з гумористичному шоу взагалі «Кавуну» як проекту вже більше ніж 20 років. 20 років це розпочиналося зі студентської скам'ї. Вони там студенти грали між собою, грали гумористичні якісь етюди. Потім це стало чемпіонатом КВН. З нашого Кавуна відомі вже артисти – це Ігор Ласточкін, Юра Ткач, навіть з кварталу граф Пікалов. Тому такі от, як кажуть, кузніця кадрів. Вирощуєте ви, а потім не шкода отак розпускати їх потім дзвониш, по світу. Дзвониш, каже, там, на Кавун прийде, жень, та ні, там, я зайнятий. Да, я зайнятий. Ось тому, так. А що на сьогодні, чи є зараз такі особистості, якими, ну, можна було сказати, що ось у нас є ну, вже? Я ж кажу, зараз творча молодь, зміна поколінь відбувається зараз. І найголовніший успіх – це у нас у Ігоря Ласточкіна. Він актор кварталу, він актор країни У, він ведучий «Розсміши коміка». Ну, хто ж не знає Ласточкіна? Хто ж не знає Ласточкіна? Тому це наш, ми разом їздили ще
чи там на гумористичні проєкти возили їх, спілкувалися. Це, ми, скажімо так, це наші діти. Тому це було 20 років тому, проєкт розвивався і вже в тому році ми стартували вже спочатку ми там назвали, що це Ліга Кавун, а зараз ми вже заявляємо, що це гумористичне шоу. Структура шоу відрізняється від того, що було раніше. Це кубкова система. Кожен сезон у нас відбувається гра або декілька ігор. І команди, які приїжджають сюди, борються за кубок. А хто ж відпрацьовує сценарій? Так? Як повинно все відбуватися? Хто буде в журі? Як взагалі буде відбиратись та команда найголовніша, яка вже стане переможцем? Ну так, процес дуже складний. По-перше, у нас ведучий екс-кварталівець Денис Манжосов. Це друг ще там з дитинства нашого нинішнього президента. Зараз він з нами, він, помімо того, що він ведучий, він ще і режисер цього проєкту. Також у нас є члени журі, які, ну, скажімо так, медійний простір бороздять, скажімо так. І, наприклад, на останньому шоу у нас був Антон Лірник, відомий комік, фронтмен групи «Скай» Олег Савчук, народний артист України, у якого сьогодні день народження Остапе. Вітаємо. Остап Ступка. Так, і Коля Сірга, ведучий «Орел і Решки». Дуже такий сильний состав, який і фактично всі експерти в своїй справі. Тому от ми дуже-дуже ретельно підходимо к вибору там і команд, і членів журі. Так, звичайно. Так, звичайно, треба, щоб справді це був рівень. Рівень? До високого рівню вам, от як вам здається на сьогодні, це вже найвищий такий щабель, чи ще можна розвивати, ну, і ще можна щось робити? Дивіться, от що ми, як ми думаємо, що найвищий рівень вже по підбору артистів, команд, організацій, це ми рахуємо, що це найвищий рівень. Але що таке найвищий рівень зараз? Це медійність. Якщо проєкт в телевізорі, наприклад, то він рахується, що він там супер успішний та супер, ну, вдалий. Тому чому нам не вистачає, да, допустимо, це шоу на центральному каналі. Це наша мета, до якої ми йдемо. Йдете, так? Тобто вам це єдине, що потрібно зробити, це просто його транслювати? Так, транслювати. У нас є ексклюзивний формат, якого немає ніде в будь-якому гумористичному шоу. І нас, і за кордоном. Тому ми вважаємо, що саме цей продукт, він не тільки гумористичний, да, він ще соціально направлений. Тому у нас, наприклад, я просто розкажу, чому. Так. По-перше, у нас члени журі виступають на сцені. Наприклад, якщо у нас там співак на сцені, да, там Олег Савчук, він заспівав свою пісню на нашому проєкті. Пісня відома, люди підспівували. Якщо у нас там Коля Сірга, він ведучий та пише вірші, він вичитував вірші, дуже кльово, це дуже кльово було дивитися. От, наприклад, Остап Ступка, він робив там свій театральний етюд якогось монологу. Розумієте, ми даємо можливість артистам не тільки побути в журі по частиною, так, а показати, чим він займається, передати культуру нашому глядачу. Це вийшло вже шоу таке, от воно вийшло шоу за рамки звичного КВН. Так. Так, і це вже зовсім інший формат. Ну, ми вже на КВН вже давно, вже, ну, пару років це точно. А ми не стидаємось, що це КВН, там ми були КВНом. Це гумористичне шоу. Ми не Ліга сміху. Ми гумористичне шоу Кавун, яке має на меті розвиток гумористичного, ну, діяльності в самому місті і, можливо, в Україні. Тому... А як зараз з гумором взагалі от в нашому місті, от Дніпрі?
Ну, дивіться, з гумором все добре, насправді. Да. І на останньому нашому проєкті дуже шуткували про тему, я самі знаєте, яку. Про що воно там буде 14 вересня. Тому всі чекають. Всі чекають, так. Ми сподіваємося, що все буде добре, насправді. Ну, це так, знаєте, як то кажуть, чорний гумор, так? Якщо вже так говорити гумор. Про це, так? Я мала на увазі, взагалі, з гумором, це з підбором молодих команд, з тими людьми, які можуть достойні жарти придумати, коли є з чого посміятися, коли захоплені усі глядачі. Тобто ось це. Ну, насправді, по останньому нашому проєкту, на жаль, жодна команда з Дніпра не пробилась до основного гала-концерту. На жаль. Були представлені різні там міста, там і Харків, і Київ, Одеса, Запоріжжя. Можливо, треба розпочинати, скажімо так, виховувати кадри з маличку. Тобто, наприклад, можливо, зайнятися там якимось шкільним КВНом чи шкільним шоу, там студентським шоу, тому що нема грати де студентам, нема грати, хто бажає грати, нема де грати. Тому ми дамо можливість зіграти. Дуже багато в Дніпрі було різних таких організаційних отаких от шоу, які справді об'єднували студентів. Так, студентська молодь завжди між собою там приїздили з різних навіть міст і країн з різних. Так. І тут все це відбувалося в Дніпрі. Тобто, ну, для цього все є. Зараз це втрачено, чи, можливо, просто не дійшли ще руки, щоб зібрати усі? Ні, насправді все залежить від цікавості глядача. Якщо це глядачу цікаво, ми, да і там комерційні якісь структури, які роблять концерти, якщо цікаво, вони роблять це. Якщо не цікаво, якщо бачать, що немає інтересу, тоді організатори, так скажу, втрачають наснагу. А гумористична діяльність в місті, вона дуже така потужна. У нас є творча молодь, яка реалізовує себе, можливо, не тут, але десь там в Києві, але вона формується саме тут. Тому потрібно використовувати їх потенціал. Дуже шкода, що справді всі зосереджені на столиці, і якщо десь щось у людини вже виходить, вона починає їхати до Києва і там розвивати свою діяльність. Ось так у нас зараз так складається. Тому наша задача зробити так. Притримати, зробити такий рівень шоу, щоб найкращі наші кадри не уїжджали до столиці, а залишались тут і мали можливість. Організація, саме так організаційні моменти, вони, якщо десь щось там не зійшлося, вони псують усю атмосферу. З приводу організації того шоу, яке ви зробили цього року, чи все вдалося, чи, можливо, там були якісь моменти, що хотілось би зробити? Так, я розумію. Якщо ми беремо останній наш проєкт, який відбувся на Монастирському острові, що я хочу сказати, ми дуже до останнього планували, що дощу не буде. Ну, хто ж може? Ну, розумієте, ми не вірили в те, що буде дощ. Ну, от не вірили. І все. Тому от і його не було там до 19:00, коли початок у нас 19:00, 18:30, все добре, нічого немає. 19:00 пішов дощ. Розумієте? А до цього реально ми були не готові, але це не те, що не зіпсував. Ми потім там підвезли дощовики людям, але найголовніше люди практично не уходили. Вони стояли там під деревцем, вони не сиділи там на стульчиках, але вони стояли, вони чекали команди, вони чекали гостей, вони чекали, коли там вийдуть на сцену зірки, там заспівають чи щось розкажуть. Розумієте, це найважливіше, що люди... Так скільки емоцій потім, скільки потім щастя від того, що і дощ був, і нічого не завадило, і погода. Це ж те, від чого ми не застраховані. Не застраховані, але ж, ну,
Що робити? Тобто, в принципі, якщо передбачити, то можна підготувати сцену, підготувати усе для того, щоб можна було провести. Можливо, передбачити дах, щоб там зменшити всі ризики. Можливо, але наскільки це складно буде, я поки що не розумію. Але ну, це літній формат, ніхто не застрахований від цього. Звичайно, тому... так. То осінню буде вже під кришою, це однозначно. Так, звичайно. З приводу фінансів і взагалі такої справи, як гроші, вони вирішують багато чого зараз, особливо, якщо це треба щось організувати. Організувати і людей, і приїзд, десь розселити. Це ж все на вас лежить? Чи це, можливо, є у вас люди, які займаються цим? Дивіться, є, це культурні проекти. Ми залучаємо практично всі, які, всі компанії, які планують, хотять допомогти. Бажають допомогти. У нас є і завдяки там це відбувається, завдяки програми «Культурна столиця», це основний наш. Але у нас є партнери, які допомагають нам і в розселенні, допомагають і в харчуванні, допомагають тось, ну, на бартері. Тось ми їм допомагаємо, ми їх рекламуємо, а вони нам там сілять людей, там харчують там, і таке інше. Тому ми ми мінімізуємо всі затрати, щоб, по-перше, це було не дуже дорого, але дуже цікаво. І щоб люди прийшли і знали, що там, ага, гумористичне шоу, воно робиться тут, в Дніпрі, я піду. Треба, щоб вже наступного року знову приїхали ті ж люди, ну, так? Звичайно. Щоб їм сподобалось. Звичайно. Щоб запросити вже, вони з задоволенням зробили це ще раз. Да, ну ми вже маємо тенденцію, що вже з інших міст люди нам приїжджають подивитися. Тобто у нас були там і з Запоріжжя люди, які приїхали подивитися, і з Кам'янського, тому це дуже добре, коли не тільки наші з Дніпра, але з інших міст приїжджають, щоб подивитися на команди та на артистів. Які ви як організатор так от піклуєтесь усім цим процесом з самого початку до кінця, чи як у вас взагалі ролі розподілені? Ну, звичайно, є у нас команда. Є команда, яка стратегічні рішення, звичайно, на мені, але якісь там оперативні, наприклад, там, не знаю, реклама там, чи якісь там перемовини, вони покладаються на наших, скажімо так, партнерів. Ми називаємо там підлеглі там, чи хтось щось. Ми називаємо між собою, що ми на одному рівні. Тому... Тобто ви не такий собі бос, от, якого всі бос. Бояться, і бояться щось запитати, так? Ні, такого немає. Це демократична, скажімо так, демократична країна, в якої, ну, я вважаю, що якщо... Да, є моменти, насправді, коли потрібно трошки там підкрутити гайки, але ми дуже демократично спілкуємось і, звичайно, є завдання, які ми ставимо. А гайки підкрутити – це коли не встигаєте в терміни чи щось іще? Ну, буває. По-разному буває, насправді. І терміни бувають, і там, не знаю, на самому заході буває таке, що приходиться інше. Але я дуже такий… Все добре, так? Да, тобто все. Ви позитивна людина, яка вміє так дружньо вирішувати всі питання. Так, дружньо. Ну, найголовніше там такі особисті питання – це праця з зірками. Вони дуже знаєте, у кожного там свої, тобто, там їх 5 людин приїжджає на проєкт, да? І кожного є людина, яка як хвостик, який ходить там від нас, що там все сподобалось, там чайок, кофійок там і таке інше. Розумієте, це дуже важка праця насправді, і там бувають такі моменти, що принесіть мені там якісь там колготки там, чи що щось. Ну, таке. Так, бувають такі забаганки від зірок? Звичайно, буває. Чи там якісь там, я хочу там в барбершоп сходити. Ага. Ходив там у нас і один. Тому... Тобто ви оці всі такі невеличкі або великі забаганки вирішуєте? Да, так, да, да. Наприклад, у нас їхав восени, у нас був проект, у нас брав участь Олег Скрипка. ВВ.
і він сходу там, і ще їхав там, десь він там пригав в Києві, там щось впав, нога болить, давайте нам щось таке. Ми в лікарню Мечникова зустрів там начмет, підлагодили ножку там його і все нормально. Ну, звичайно, треба, щоб людина вдало виступила, звичайно, що потрібні всі ці справи, але ж так непередбачувано може статися, так? І хтось із зірок, якщо не вийде, то вже мінус. Так, це великий, вже відповідальність організатора, по-перше, да? Що не там не доїде. Наприклад, ти контролюєш все, там, наприклад, там, якщо це літак, контролюєш там висіли, альо, там, чи, наприклад, поїзд, да? Тобто там. Угу. Так, все сіли, все і в чотирьох буде, так, якщо все нормально, там, ну, таке. Тобто ви потім, ті люди контролюють зірок, ви контролюєте цих людей, так? Так. І така от відбувається так, у вас так. Взаємодія з кожним для того, щоб все вдалося. Так, наприклад, там прес-конференція, де там дядя Вадя з мозгів, та він спить, чому там, давайте везіть його сюди, чому він не тут, та він не захотів, ну, чи, ну, розумієте, такі бувають цікавинки, але це зірки. Що робити? Ви вже звикли отак от налаштовуватись, але найголовніше – це результат. Як би там результат не було, так, але результат повинен бути. Результат 100%. Ну і взагалі кажуть, що для того, щоб все вдалося, то потрібно готуватися от вже зараз. От у вас шоу закінчилось, на наступний день вже почалась підготовка до наступного так, сезону. Так, так, абсолютно вірно. Ми вже не сезон, але там осінній кубок, який відбудеться там восени, вже після Дня міста, тому ми вже почали працювати, ми почали там якісь моделі рахувати, тобто, тому вже робота вже кипить. Так? Ось бачите, як добре, що так все стається, чи часто змінюються учасники вашої команди, чи вже ви так ви набрали, скільки у вас осіб? У нас є, по-перше, у нас є волонтери, які їдуть дуже багато, їх там приблизно 20-30 людей, які на волонтерських засадах, тому що їм цікаво. Ага. Приходять, допомагають на посадки глядачів, там, за бекстейджем, там багато-багато. Але основний костяк у нас 4 людини. Ага. 4 людини створюють отаке грандіозне шоу, так, дійство. Ну, це дуже добре. Я думаю, що заслуга і ваша в першу чергу, тому що можливо, треба було їх зібрати і втримати. Так. Так, щоб нікуди не пішли. І щоб робили далі, працювали з натхненням і створювали те, що сподобається глядачам. Останнє питання, що глядачам найбільше сподобалось цього року і що би ви хотіли повторити наступного? Сподобалось, ми вперше в цьому році в серпні придумали формат, що зірка виступає на сцені. Раніше у нас були зірки, але вони були як зіркові рефері і виступали в імпровізації. Просто приходили там, щось робили з командами. А зараз у нас формат, що кожна зірка виступає на сцені. Тобто, якщо це співак, він співає, якщо це там театральний діяч, він там показує свій театральний етюд. І, звичайно, дуже приємно. Глядачі ж та не знали. І коли вони прийшли і заспівав там Sky, тебе це може вбити, наприклад, да, то дуже було приємно. Шоу плюс концерт – це взагалі так, супер. Так, і ще й під відкритим небом. То взагалі, я так сподіваюся, що наступного року буде дійство іще краще. Ще, да. Ще відточенішим. Краще. Відточенішим, так. Я бажаю вам успіху. Дякую. Сподіваємось, що День міста теж вдасться. І ми всі прийдемо і побачимо, що є цікавого в нашому місті. Які приходьте, є люди. Будь ласка. І, можливо, хтось ще захоче взяти участь і зареєструватися, так, да, прийти, приєднатися. Так. І, справді, показати себе. Дякую вам, дякую, що прийшли. Дякую. Сподіваюсь, вам наступного разу ви прийдете до нас вже з новими ідеями, так? І розкажете нам ще більше. Добре.